Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Melody. Сьогодні у нас на відеоогляді буде цікава класична гітара розміром 3/4 Fender ESC 80. За цей інструмент мені хочеться подякувати моєму партнеру із музичного магазину Lanotta. Lanotta – це магазин, який пропонує на сьогоднішній день найкращі ціни, швидку доставку та професійну консультацію. І також родзинкою у специфіці роботи магазину Lanotta є те, що вони зможуть під замовлення привезти для вас будь-який ексклюзивний товар або обладнання. По посиланню під відео переходьте цікавити, що пропонують у асортименті магазин Lanotta. По промокоду Melody вони зможуть зробити для вас персональну знижку. А ми з вами переходимо до відеоогляду. Готуйте чай з печивом, буде цікаво. І по традиції ми почнемо з того, що розшифруємо назву цієї гітари. Її ім'я Fender ESC 80. Fender – це всесвітньо відомий та перевірений американський бренд, який досить довго вже виготовляє гітари і має певну вагу на ринку у музикантів. ESC розшифровується як Educational Series Classical. 80 говорить про те, що гітара у нас має зменшений розмір, а саме 3/4. 3/4 – це 905 мм довжиною, і така гітара рекомендується для тих, кому від 9 до 12 років, а також дорослим, які бажають мати ось такий компактний інструмент у своїй колекції, щоб брати, наприклад, його у подорож. Якщо говорити про матеріали, з яких виконана ця модель, то згідно специфікації з офіційного сайту fender.com я зрозумів, що верхня дека – це у нас ламінована ялина, бічна дека та задня дека – це окуме. Окуме – це різновид червоної деревини. Як ви можете побачити, шановні глядачі, вона досить гарну має структуру і взагалом переливається на світлі, якщо ми її отак от будемо нахиляти. Матеріал нашого грифа – це махогоні, і накладка на гриф – це горіх. В цілому деревина, яка використовується у всіх гітарах, єдина різниця в тому, яку саме деревину використовуємо. Гарно висушену, гарно підібрану, та яка буде саме позитивно впливати на звучання вашого інструменту. А так, в цілому все по класиці, і результат маємо отримати гарний. Якщо ж віщати про оснащення цієї гітари, то почнемо з голови грифа. Зверху у нас красується надпис Fender, механіка у нас відкритого типу, за якою буде зручно доглядати, змастивши для того, щоб вона у вас працювала плавніше і якомога довше. Баранці виконана із ось такого гарного перламутра. В цілому дизайн класичний і перевірений роками. Також цікавий момент – це те, що порожик верхній у нас виготовлено із PPS матеріалу, що розшифровується як поліфенілсульфід. Це синтетичний полімер, який буде досить довго вам служити, тобі ж повільно стиратися під час експлуатації. Струни в пазах будуть ходити набагато вільніше, і це буде зберігати те, як ваша гітара саме настроєна. В цілому, зверху у нас все зрозуміло. Якщо ми подивимося на бік нашого грифу знизу та зверху, то ми побачимо чорний кант, який грає не тільки декоративну роль, а й також практично, оскільки він буде забезпечувати те, щоб коцки або подряпини, які можуть статися під час гри, або, наприклад, якихось ваших активних рухів під час гри, забезпечить те, щоб не пошкодилась саме деревина вашого інструмента. Тому що пластик це витримає і візьме атаку на себе. Біля розетки ми бачимо ось такий от візерунок класичного типу. І також кант чорний є у нас по верхній деці та по нижній. Якщо говорити про всі шви, склеї, тут просто немає до чого придратися, тому що зроблено все максимально якісно і Fender залишається Фендером. Якщо ми також поговоримо про вскриття, тут у нас сатиновий лак. Сатиновий лак він зберігає природній колір інструменту, проте надає на дотик оксамитового відчуття. І таку гітару дуже приємно тримати в руках. І плюсом також буде те, що всі ваші сліди від рук будуть непомітними, якщо порівнювати це з інструментами, які вскриті, наприклад, глянцевим лаком. Практичність Fender ESC 80 говорить сама про себе. По-перше, це її розмір 3/4 або 905 мм, якщо взяти нашу довжину від низу до верху гітари. Якщо порівняти з повнорозмірною гітарою, вона буде довжиною 99 см, майже різниця в 10 см.
Така гітара буде гарно себе відчувати у дитячих долоньках віком від 9 до 12 років. Або дорослих, які бажають у своїй колекції мати саме компактну класичну гітару, яку легко взяти з собою в подорож або на природу. Така гітара не займає багато місця і буде гарним супутником у вашому музичному житті. Із цікавого. Порожок верхній наш 44,4 мм, гриф досить вузький, чимось навіть нагадує акустичну гітару. Якщо говоримо про радіус нашого грифа, це форма С, для руки досить приємна, грати акорди баре або інші досить зручно, тому дискомфорту відчувати ви на цій гітарі не будете. Великою родзинкою в цій гітарі це те, що є наявність анкерного стержня всередині нашого грифу. Зазвичай на традиційних класичних гітарах анкер не ставлять, тому що натяг струн у точці А і точці Б не такий великий, щоб складати гітару ось так всередину. Тут же ж зробили це для того, щоб ви могли не просто регулювати сам натяг, але й змінювати нахил грифа, щоб отримати оптимальну висоту над струнами. За це величезний лайк компанії Fender, за те, що подбали і зробили таку дрібницю, але яка досить практична. Бо якщо у вас класична без анкерного стержня, щоб відрегулювати висоту, це треба йти до майстрів, які будуть гратися з нижнім порожком, точити верхній порожок, відлаштовувати висоту струн і пазів якраз в цих порожках. Ціла головна морока. І в цілому я хочу сказати, що цей інструмент мене приємно здивував цими двома приємними моментами, тому я його можу сміливо радити. А зараз ми послухаємо, як вона звучить, і зробимо висновки. А тепер послухаємо, як звучить ця гітара, коли грати на ній боєм. А тепер зіграємо перебор. Та як же без відомої мелодії? Ось, шановні глядачі, ми з вами і подивились, і послухали, що таке Fender ESC80. Пишіть у коментарях, що вас зацікавило, що не сподобалось в цьому інструменті. Особисто я вважаю, що за такі гроші, така якість, такий звук просто, як кажуть, золота середина. Це супер. За гітару Fender ESC80 мені хочеться подякувати моїм партнерам із магазину LaNota. LaNota пропонує на сьогоднішній день найкращі ціни, швидку доставку та професійну консультацію. Також родзинкою є те, що вони можуть привезти під замовлення для вас будь-який товар або музичне обладнання, якщо ви його не знайшли в асортименті їх сайту. Тому запрошую вас на сайт lanota.com.ua. Переходьте, дивіться, що є цікавенького, що хотілося б придбати. За промокодом Melody хлопці зроблять для вас персональну знижку. Вас же закликаю підписуватись на канал Melody, ставте лайк, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити нові випуски, адже вони спрямовані на те, щоб вам, мої шановні глядачі, було зручно купувати через інтернет. Саме завдяки таким чесним відеооглядам можна зрозуміти, чи варто купувати, чи не варто, оскільки не у всіх є змога прийти в магазин, пощупати, послухати і загалом потримати гітару в руках. Вас буду радий бачити в наступних випусках. Бажаю вам вдалих покупок і нехай музика завжди буде вашим вірним спутником. До побачення!